Щороку навесні із настанням тепла починається сезон кліщів, активність яких триватиме щонайменше до червня, а потім із серпня по жовтень. Проте, за статистикою, саме навесні вони найбільш агресивні. Рослинність є найбільш сприятливим середовищем для комфортного існування та розмноження цих небезпечних паразитів. Найбільше проявляється цей кліщовий енцефаліт у період весняно-літній, літньо-осінній, якраз цей, що коли вони найбільше розповсюджуються, найбільше розмножуються. І тоді вони можуть проявлятися більш таким легким протіканням, як просте інфекційне вірусне захворювання. А в деяких випадках воно може бути більш важкіше з проявом менінгіту, а в деяких навіть випадках, що може бути дуже важкий період, коли йде вже ураження нервової системи, коли проявляються епілептичними нападами, парезами, руховими розладами, тобто ознаками менінгіту, енцефаліту. В деяких випадках воно може приводити до інвалідизації, навіть до смерті. Ну, укус кліща викликає найважче – це кліщовий енцефаліт, котрий може проявлятися простою, банальною вірусною інфекційним захворюванням, який протягом іде 5-7 днів і проходить безслідно. Якщо ні, то вже проявляється як менінгіт та запалення оболонок головного мозку, а далі може бути прояв як енцефаліту, коли вже вражується сама тканина головного мозку. Ну, тоді воно проявляється високою температурою, болями в м'язах, найбільше то є шия, плечі. Необхідно усвідомлювати, наскільки серйозна потенційна загроза від укусу кліща, адже наслідки від їх контакту з людиною можуть бути дуже серйозні. Рахується, що наша теж Закарпатська область, вона є ендемічна для кліщового енцефаліту, тобто це є ліса, поля, і найбільша кількість їх вона там. Існують профілактичні заходи проти ураження тіла кліщами, про які нам також розповіла лікарка. Профілактика від кліща – це є щільний одяг, найкраще з довгими рукавами, білого кольору, щоб ми бачили, якщо він повзає по тілу. Кожні дві години ми потрібно оглядати, особливо волосяний покрів. Треба використовувати різні репеленти і періодично оприскуватися і дивитися. Якщо навіть з нами йдуть тваринки, то й тваринок треба оглядати. Вдома вже, коли треба цей одяг повністю знімати, переодягатися. Мукачівці та гості міста про небезпечних паразитів знають чимало. Хтось зустрічався з цією проблемою особисто, інші ж обізнані виключно теоретично. Сезон є, взагалі, якщо вибиратися на природу, потрібно використовувати спреї, все можливо, або мазі, обрабатувати, і якщо виїжджати, то краще одежду, яка закриває максимально. Тобто, якщо не шорти, да, то це повинні бути джинси якісь, або там, ну, спортивні штани. Якщо все-таки кліщ попав, його є спеціальні такі пластмасочки вынимать. Если нету под рукой, то нитку обматывают и вот таким движением скручивают. Главное не отрывать его, потому что может остаться голова. Ну, это как бы то, что знаю. Одягатись у світлу одежу, носити головний убір, закривати руки, ноги, щоб не було, і не лазити по кущах. По-перше, треба одяг такий, який закриває ноги, не ходити там, де висока трава, там бути обережними, закрите взуття також, так, як у дитини, наприклад. А якщо вже таке трапилось, декілька разів вже ми змогли вийняти самі кліща, а якщо вже занадто він глибоко заліз, то треба звертатися до лікаря. Витягували масло, наливали в такий як кружечок, щоб він, йому було важко дихати, а також пінцетиком повертали його обережненько. Потім перерахувати лапки треба. Не ходити по траві і, ну, одягати там шкарпетки високі, якщо вже йдеш на природу. Потрібно кліща вийняти і звернутися до допомоги лікарської, здати на аналіз кліща, якщо є позитивний результат, зробити щеплення. Потрібно його або маслом, або водою, щоб йому не було дихати, як він сам відчепиться. І бажано не пошкодити його, щоб він був цілий і живий. І покласти його на вологу серветку і закрити в якусь баночку, щоб він був живий, тоді краще можна результат
сьогодні дізнатися? Ну, я знаю, що потрібно, по-моєму, проти часової стрілки так витягувати кліща, щоб половина якби тільця не залишилася в самому тілі людини. Тож, якщо залишиться, воно свої побічні ефекти. Не витягувати самому, йти до лікаря, щоб лікар витягнув. І думати, є ли в регіоні ситуація з борреліозом. Кріші переносять, як і в цьому регіоні, переносять хворобу борреліоз. Це дуже небезпечна інфекційна хвороба. Якщо ви помітили на тілі кліща, лікар радить не вдаватися до народних методів задля його видалення, адже це тільки нашкодить. Краще дослухатися рекомендацій спеціалістів. Кліщ ми вибираємо пінцетом або такою ниткою, як зашморгом, за хоботок, під шкірою відтягувати так добре. І крім того, нічим не змазувати перед тим, коли ми його відтягнули. Дивимося, чи там щось залишилося, тоді треба, якщо щось залишається, тот хоботок, тоді стерильною іголкою треба витягнути то і обробити 3% йодом, або одеколоном, або спиртом після того. Якщо ми не можемо це витягнути, то треба звертатися в лікарню, в травмпункт, там вже спеціалісти витягнуть. Ці павукоподібні істоти несуть загрозу як для людей, так і для чотирилапих. І якщо людина може себе оглянути самостійно, то кліщ на собаці може залишитися непоміченим. Під час прогулянок старатися не йти, знову ж, де чагарники якісь, де дуже висока трава, не покошена. Крім того, обробки регулярні. Наразі є хороші препарати у виді таблеток, задаються там різні варіації і по вартості, і по дії, ну, тобто тривалості, вірніше, дії. Є такі, що на 3 місяці, є такі, що на місяць діють. Якщо регулярно обробляти, то проблем не буде. Профілактика захисту тварин також є, як внутрішня, так і зовнішня. Зовнішньої капельки, спреї, ошейнички. Допустимо, якщо брати така, ну, не фірма, а ошейник називається Форесто, то його достатньо буде просто самого одягнути, і він там пише 8 місяців захисту, наче він буде 100% 8 місяців захищати, при умові, що його правильно носити. Тобто ошейник має бути проти блошини і проти кліщовин, ну, то два в одному, скажімо так, повинен бути правильно одягнутий, тобто два пальці між шиєю ошейником досить тісно. Це для того, щоб був максимальний контакт зі шкірою, для того, щоб ефект від препарату, який знаходиться на ошейнику. Крім того, інструкцію рідко люди читають. Там його необхідно раз на, допустимо, 2-3 тижні знімати з собачки, розтягувати, там зверху появляється пудра в основному, і обратно одягати. Для того, щоб знову активізувати ті речовини. Активність кліща проявляється в теплу пору року, коли температура за вікном піднімається вище 0. Кліщі є переносниками таких захворювань, як піроплазмоз або бабезіоз, і також бореліоз і енцефаліт. Ну, це для людей небезпечно. Кліщ вкусив, то він вприснув того паразита, якщо він буде носієм того паразита, допустимо, якщо за бабезію говоримо. Та ви з тим нічого не зробите, потрібно звертатися до лікаря. Кожної весни лікарі ветеринарної медицини нагадують про необхідність захистити своїх домашніх улюбленців від кліщів. Але багато власників забувають про цей відповідальний крок, згадуючи про проблему тільки тоді, коли кліщ уже вкусив домашню тварину. Симптоми – це буде відмова від корму, в'ялість може бути, може тваринка не хотіти вставати на лапки, але це буде пов'язано з високою температурою. Там є ще різні форми цієї перебігу цієї хвороби. Гостра – це буквально за 2-3 дні. Якщо не звертатися до лікаря, то пасик може загинути. Обов'язково оглядайте собаку чи кота після прогулянок, оскільки 100% захисту від кліщів немає. Якщо тваринка спить з вами на одній подушці, то обов'язково переглядати, тому що, знову ж таки, енцефаліт, хвороба Лайма, є небезпечна для людини. І тут симптоми там схожі приблизно як застудні, і можна не завжди вчасно зреагувати на це все. Потім важче лікувати енцефаліт. При вчасному зверненні в основному достатньо симптоматичне, плюс специфічне, це от піростоп або азетин, і це лікування буде тривати, допустимо, може двічі, тричі на прийом прийти, просто поколотися симптоматично, а далі вже таблеточками ліквідовуються наслідки там для печінки, для нирок і так далі. Але якщо запущена форма, то
капельниця, і невідомо, чи тваринка зможе вижити після того, тому що там розкладається кров, жовтяниця, ну, тобто відмова нирки, страждають печінка, і все може закінчитися не так добре. Якщо ж ви все-таки потрапили у неприємну ситуацію і виявили на тілі тварини кліща, можете спробувати ізолювати його самостійно. Кліща правильно просто викручувати. Він має ніби такі лопасті, якими, ну, залізає в шкіру. Якщо їх викрутити, то вони ніби складаються, і, ну, тоді ви повністю його зможете витягнути. А якщо його виривати, то там голова може залишитися, її ще потім діставати доведеться. Чим це небезпечно? Може місцево бути, ну, як загноєння, ранка, інфекція. Для профілактики кліщових інфекцій регулярно обробляйте ваших тваринок для убезпечення і вашої тваринки, ну, тобто песика, і вас самих. Кліщі є переносниками різних інфекцій, якими можуть заразитися як тварини, так і люди. Підчепити паразита можна в лісах, лісопосадках, на садово-городніх ділянках, на газонах і навіть у приміській зоні та в місті. Наприклад, у парках, скверах, зелених газонах.